В Одеському національному медичному університеті створено центр допомоги військовослужбовцям та їхнім близьким, а також українцям, які постраждали від насильства на тимчасово окупованих територіях. Мобільна бригада, що включає психіатрів та медичних психологів кафедри психіатрії та наркології, надає необхідну профільну медичну допомогу та проводить психологічне консультування. Адже з 24 лютого кількість людей, що потребують спеціалізованої допомоги, значно збільшилася. Ну, основна мета психіатрів і психологів завжди було – це якість психологічного і психічного життя. Ну, ми добре розуміємо, що війна скінчиться, ми обов'язково переможемо, і ми повинні підійти до того дня переможного з найменшими втратами з боку психічного і психологічного в наших українців. А потім були ті, хто втік від війни та жахів окупації з Бучі, Ірпеня, Херсона та інших постраждалих територій. І тут вже стало зрозуміло – необхідно створити єдиний майданчик, так би мовити, спеціальний центр з обладнанням, медапаратурою, кабінетами, можливістю проводити професійне обстеження та надавати якісну медичну підтримку тим, хто її потребує. Так і з'явився центр надання медико-психологічної допомоги Одеського національного медуніверситету, організований на базі медичного центру КІНД. Ми добре розуміємо, що медико-психологічну допомогу неможливо надати, якщо людина не обстежена з точки зору соматики. Тому на цій площадці, у цьому центрі, за допомогою керівника цього центру, була надана така можливість. Ми можемо обстежити людину, не тільки провести психодіагностику, ми можемо провести високоточне, фахове електроенцефалогічне обстеження з картуванням. Ми можемо надати інші види допомоги. Переросло в допомогу жінкам, які постраждали вже від військових дій, отримали психічну травму від того, що багатьох з них, дітей, чоловіків, теж забрали на фронт. Звичайно, це дуже важко. Я одна з таких жінок, тому що мій син знаходиться з самого першого дня на передовій, тому я знаю, що це таке, і тому я теж відчуваю такі ж самі емоції, мені легше працювати з такими жінками. І, звичайно, що далі, це все перетекло в допомогу вже військовослужбовцям, які на сьогоднішній день вже повертаються з фронту, звичайно, з психологічними травмами. Зберегти здоров'я, своє та близьких, мабуть, одне з найголовних завдань у цей тяжкий для кожного українця час. Війна виснажує нас фізично і психологічно, травмуючи як тіла, так і душі людей. Тривога, панічні атаки, страх, агресія, розгубленість вбивають та ранять не менше ракет і куль. Але якщо від останніх можна хоч якось вберегтися, то як врятуватися від себе? 20-річний Денис нещодавно повернувся з війни, але психологічні наслідки перебування у фронтовому пеклі перетворюють кожен прожитий день на тортури. Я був учасником бойових дій, і самому справитись з цим після повернення дуже складно. Почати нове життя якось з питанням спілкування з людьми та, ну, те життя, яке воно було, воно вже не таке. Воно досить складне з питань, ну, психологічно звернутися до допомоги та якось, ну, далі жити, ну, доволі складно. Те, що наразі Денис знову може посміхатися та вже навчився промовляти такі болючі для нього спогади, є величезною заслугою фахівців центру, які подарували надію на життя, розділене на до та після. Підхід людей, що, ну, Тетяна Михайловна, яка чудовий лікар, мене завжди підбадрює, намагається якось мене розшевелити, щоб я побистріше одужав. Ось це мене дуже надихає, що є такі люди, які підтримують людей в скрутну ситуацію. Війна виснажує нас не тільки фізично, а й емоційно.
Дитяча психіка особливо гостро реагує на те, що відбувається. Пояснити малюку, хто і навіщо зруйнував його маленький світ, іноді просто неможливо. Незважаючи на те, що наша психіка здатна адаптуватися під будь-які складнощі, щоденні бойові дії в країні завдають нових втрат, позбавляючи українців рідного дому та близьких людей. Тому так важливо зустріти справжніх фахівців, спроможних допомогти людині не втратити самого себе. У складі кафедри психіатрії і наркології 17 співробітників. Це асистенти, доценти, це кандидати медичних наук, це доктори медичних наук. Це люди, які щоденно виконували і виконують лікувальну роботу. Тобто співробітниками центру надання медико-психологічної допомоги є всі співробітники кафедри психіатрії. Хто онлайн, хто здесь на площадці медичного центру КІНТ. Я вдячна кафедрі, вдячна лікарям, що вони все-таки вибрали базовий центр, наш центр. І ми будемо співпрацювати разом, намагатися залучати лікарів усіх ланок, усіх професій, усіх спеціальностей для того, щоб допомогти в даній ситуації людям. І ще вкрай важливий фактор – підтримку в центрі надають безкоштовно. Більше цього фахівці з медико-психологічної допомоги знаходяться на зв'язку зі своїми підопічними буквально 24 години на добу. А двері центру, розташованого за адресою вулиця Жуковського, 10, відчинені для всіх.